А коли ви востаннє були у Фокстроті? Подивись, які красуні миють посуд, чистять бруд. Більш не знайдете краще техніку, ніж тут. Ребят, ну зачем так усложнять? Можна же просто сказать. Только в Фокстроті лучший вибір техніки по самым привлекательним цінам. Наш вибір вражає зірок, але ми прагнемо доводити кожному з вас. Купуйте у Фокстроті пральну машину Hotpoint Ariston на 800 обертів усього за 2699 гривень та економте 800 гривень. Ну що, знімаємо? Фокстрот. Лідер комфорту за кращими цінами.